спочатку, Матвій, може ти почнеш оцю казку, яку ми маємо, своїми словами, до того моменту, як вони зіштовхнулися. Давай, піднімайся і розповідайся. Жив собі кіт, який міг літати. І одної ночі він, як завжди, летів в зоопарк. І там він летів, дивився на зоопарк, і там вони з попугою штовхнулися. Ну і раптом він вдарився в небі у щось і почав падати, злякався, тому що він склав лапи. І впав на жирафа. Ні, він ще не впав. Бо я думаю, що папуга, з яким він зіштовхнувся, зрозуміла, що він падає, кинувся вниз, папуга схопив кита і піднявся нагору, тримає його і каже: «Що ти тут робиш, кіт?» От, дякую, сідай. Ну, що далі було? Потім кіт йому доповідає: «Я хотів собі політати. Мені немає що робити вдома, тому я літаю собі на зоопарку кожної ночі». Ага, а папуга питає, мабуть, а чого ти над зоопарком літаєш? Тому що, а кіт, я думаю, буде відповідати так, те, що мені подобається зоопарк. Тут різні тварини, можна на них подивитися. Ну, в темряві він не бачить. Ну, він чує якісь... Ні. Так. Що? Коти просто можуть бачити в темряві. З великої відстані? З неба? А він може перелітати у зоопарк. Ну, можна, ну, розкажи. Ні, давайте подумаємо так. Повернемося трошки на середину. Тобто зіштовхнулися вони, кіт почав падати, його впіймав, зачепив кігтями папуга, підняв до себе і каже: «Що ти тут робиш в небі? Ти ж кіт». Він каже: «Я вмію літати, а чого ти над зоопарком літаєш? А мені тут страшно подобається, тут почути такі дивні крики, хтось співає, там, хтось там мурчить внизу. А ти хто?» Папуга каже: «Я папуга, а ти звідка? Я тут живу в зоопарку. О, ти там всіх знаєш?» Що скаже папуга? «А може він спасає?» Ну, він вже врятував. Тобто він цього кота врятував нашого, бо він падав з передаку. Мені здається, що папуга сказала так всіх, але наш зоопарк приїхала нова тварина, я її не знаю. І вона мені дуже не подобається. Ага, ну а як тебе звати? Микита, а ти що хотів сказати? Ну кажи. Так серйозно сидиш? Хочу страшну казку розказати. Ну добре, автор є. Можна сказати, що він полетів від окна і потім він загубився. Потім він полетів до зоопарку і побачив там папугу. І він питає: «А ти поможеш? Допоможеш мені знайти Ну, папуга не знає, де живе кіт, і ми можемо зробити так, що насправді кіт впаде, і папуга до нього прилетить, і почне його там допомагати йому, але вони у нас вже зіштовхнулися, вони ще в небі, але, звичайно, кіт переляканий, і він падав, у нього сили літати нема, бо йому важче літати, крил немає. І тоді його тримає зараз папуга, і кіт дізнався, що папуга теж в зоопарку, і кіт питає: «Слухай, можна я в тебе там в зоопарку трошки відпочну, бо я щось дуже слабкий зараз, боюся, що я не долечу додому». Ну і тоді вони приземляються, чи папуга його приносить вниз. Куди? В який вольєр? Вольєр з пташками. З пташками? Ну навіщо нам інші пташки, якщо є папуга? Ні, якщо у нас там є мавпа і жирафа, то це вольєр джунглів. Тобто ті люди не хижі, а такі звичайні тварини, які живуть в джунглях, ось вони там разом можуть в вольєрі жити. Жирафа, хто у нас там є ще? Мавпа? Змія. Змія, ні, змія. Змія, вона окремо живе. Я зрозумів. У вольєр різних тварин.
цьому вольєрі найбільша тварина – це жирафи, так? Так. І вони… Ні, слон окремо буде. Там нема. Слон в нашу казку не влізає, він занадто великий. Тоді нікого більше не буде видно. І що відбувається? Тобто вони опинилися з папугою в вольєрі, там де спить жирафа, там хтось ходить. Випадково розбудив жирафу. А, ні, вони опускалися і вони випадково сіли на спину жирафу. І кіт хотів там кудись там пару кроків зробити і зрозумів, що він падає, і його знову схопив, папуга схопив і каже: слухай, ми, здається, ще не на землі. А кіт питає: а де ми? Папуга подивився, каже: здається, ми на жирафі. Так говорить: давай скажемо жирафі, щоб вона опустилася. Жирафа спить. Що буде далі? А жирафа, вона це все почула і прокинулася. Ні, давайте, щоб було смішніше, щоб поговорити з жирафою, наприклад, коту треба залізти по шиї аж до вуха жирафи. Так, так. А кіт сказав, що хай є... Ну, папузі, щоб папуха взяла його і, ну, щоб вона прилетіла з ним до голови жирафа. Ні, давайте, нам треба, щоб казка має бути динамічна, тобто вона все дуже швидко має відбуватися, і ми повинні швидко знайти, і що стає кінець для цієї казки. Ну, кажи. Кіт, случайно, на царапа. Добре, а яка в тебе пропозиція? Кіт заліз на шиї і жираф впав. Ну якщо жираф впаде, то бідний кіт може під жирафом розплющитися. Давайте так зробимо. Тобто вони опустилися випадково замість землі на спину жирафа. Жирафа спить. Тобто папуга каже: ти стій на місці, бо якщо кудись крок зробиш, впадеш, а тут така висота, розіб'єшся. А кіт питає: а де це ми? Ми на жирафі. Так нехай вона нас якби спустить, нехай вона присяде. Кажуть, вона спить. То так підлети до неї і скажи, щоб вона проснулася і нас опустила. Я боюсь. Тоді кіт, а в нього сили літати нема, він поліз по шиї, як по дереву. А може попросила мавпа це зробити? Ні, я думаю, мавпа, якщо мавпа ж більше, то ну, є маленькі мавпи, звичайно, але ми не знаємо. Тобто зараз у нас є проблема, тому що у нас є тут троє героїв. Троє чи четверо? Троє, поки що. І ми вже на середині казки. Так що я думаю, що мавпа, якщо вона нам допоможе, то тільки в кінці. А поки що нам треба, щоб або папуга, або кіт розбудив жираф. А, кіт заліз їй на шию і трохи поцарапав. Ні, я думаю, що царапати не будемо. Я думаю, що він долізає, як по дереву, по шиї, бачить перед собою вухо жирафи і каже: вибачте, можна до вас? А жирафа така відкриває очі, вона розуміє, що відбувається, каже: ви вже у мене на шиї сидіте, що ви хочете? А ви можете нас папугою опустити на землю? А вона питає, що? А хто ви такі? Ну, хто мені, вона може, я б на її місці запитав: а звідки вас опустити на землю? А звідки вас опустити на землю? А що? До посісти. А? Вона спочитала. Ви уявляєте собі, жирафа 2 метри шиї, і вона опускає шию до землі і каже: ось ви вже на землі. А кіт каже: а папуга там на спині у вас сидить. А, я зрозумів. Він попросив, щоб жирафа присіла трохи. Ну так, да, а жирафи не зручно, то жирафи не люблять присідати, ви знаєте, так? Да? У них коліни слабкі, вони дуже важкі собі.
Ну, але все ж таки, яка тепер у нас мета? Тобто у нас мета, щоб в касці, щоб все було добре закінчилося, треба, щоб кіт зміг полетіти додому, так? Я зрозумів, що далі може бути. Що? Мавпа проснулася і подумала, я можу допомогти їм? Може я стану і вони на мене прихнуть? І якщо ти хочеш, щоб була мавпа, тоді я думаю, що мавпа ж теж спить вночі. Вона прокинулась. Ні. Тоді, коли жирафа опустилась головою аж до землі, каже коту, ну пригай, ти вже на землі. Він пригає і падає на мавпу, яка спить. А що робить мавпа? Перелякана. Вона проснулася і питає, що це таке? Ні, вона підпригнула, а з переляку кіт схопився їй за, за шию. І вона бігає по вольєру навколо жирафа, а жираф дивиться так і закручує свою шию. І потім якось докрутив до кінця, і в нього заболіла голова. І поки він розкручувався, бачить, що мавпа зупинилася вже. І скинула нарешті кота, а кот, кіт зовсім переляканий, стоїть перед мавпою, перед жирафою. А папуга злякався, що тепер мавпа буде бити кота і кричить, не чіпайте його, не чіпайте, він мій подкову впав, я його заберу додому. А тоді що? А тоді мавпа сказала, а навіщо нам його чіпати? Ну, а ти що думаєш? Давайте поштуємо свято в честь того, що ти прилетів до нас в гості. Ну, свято вночі. Це цікаво, але я думаю, те, що вони їдять, коту не сподобається. Сподобається, але він спить. Ні, я думаю, що папуга скаже, що йому треба додому, він втомлений, я йому допоможу долетіти. А мавпа скаже, слухай, а можна до нього в гості? До кота? Як ви думаєте, можна до кота? Так! В принципі, ні, мавпу не випустять, звичайно. Мавпа літати не вміє. Тоді... А мені здається, що може бути так, що кіт попросив звірів, щоб він остався ще на один день. Ну, може бути, але мені здається, можемо щось трошки по-іншому це зробити. Знаєте, що може бути? Тобто, ніколи котів не бачили жирафа і мавпу, і питають його, а ти що взагалі їси? Бо це їм цікаво. Він каже, ну, рибу мені дають, там салаку, кільку дають. Молоко. Молоко. Коти трогу їдять. А мавпа питає у жирафи, ти пробувала коли-небудь рибу? Жираф каже ні. Мавпа каже, і я не пробувала. І питає у кота, а ти можеш нам принести як-небудь рибу, щоб ми попробували? І рибка. Що каже кіт? Ні. Так. Чому так? Він каже, ой, давайте, у мене у хазяїв, в холодильнику там є дві банки Нехай папуга зі мною полетить, я передам для вас. І полетіли вони вдвох, попрощалися з жирафою і з мавпою, полетіли з папугою на балкон до кого? До кота. І кіт сказав, ти почекай тут, тихенько. Зайшов на кухню, відкрив шафу, взяв пакетик, дві там концертні банки зі шпротами, чи щось таке поклав, і каже, на, віднеси, і скажеш, не забудь, що треба ці банки відкрити. А як відкрити можна? Ой, клювом! Клювом, правильно. І він запитає кота, кіт запитає папуга, ти вмієш відкривати концертні банки? Той, а як? Ну так, клювом. Це просто. Добре, вмію. Ну і тоді попрощалися вони на балконі, і папуга пообіцяв через день, але вночі, полетіти в гості. І пообіцяв принести, бо йому дають банани в зоопарку на обід.
І він пообіцяв один банан принести коту, щоб, бо кіт не пробував бананів. Папуги? Папуги їдять банан. Є великі папуги їдять все. М'яса не їдять, але все солодке вони люблять. Ну, хто тепер перекаже? Давай. Цюка, скажи хтось інше почне. З самого початку. Хочеш? Ну, давай, розпочинай. Ти можеш? Добре. Ну, давай, ти починай, там подивишся. Жив був кот, який вміє літати. І одної ночі він полетів у зоопарк. Він полетів на зоопарк. Він літав у зоопарку. І бачив, що хтось літає. Подивився на зоопарк і штовхнувся з папугою. А то літала папуга, і він штовхнувся з папугою. І наче впадати. Папуга взяла і понесла його і полетіла з ним до землі. І вони кудись сіли. Потім папуга.